30 автомобілів викрили на Вінниччині від початку 2023 року. Аби захистити власне авто від угону та пошкодження, поліція охорони пропонує водіям встановити GPS-маячок на транспортний засіб. Система щитує швидкість автомобіля та його координати. Дані про місце перебування та історію маршрутів передаються на захищений сервер поліції охорони. Така система супутникового моніторингу допомагає швидко і легко знайти зниклу автівку. Важливо встановити маячок у недоступному та непомітному для викрадача місці. Переконують, заглушити такий пристрій майже неможливо. Підключаємо трекер на свої пульти спостереження і в разі спрацювання сигналізації ми бачимо, де знаходиться цей автомобіль і здійснюємо міри щодо його затримання. Ми обладнуємо як приватний транспорт, так і транспорт перевізників, замовників, інших послуг також.